Міністерство інфраструктури за ініціативою «Укрзалізниці» вирішило в два етапи підвищити вартість проїзду в Україні в плацкартному та купейному вагонах по 10% у липні та жовтні. Залізничники пояснюють, це дасть змогу отримати у цьому році 270 мільйонів гривень, частково зменшити збитковість пасажирських перевезень і спрямувати частину коштів на капітальний ремонт вагонів. З нуля годин 16 липня цього року і також з нуля годин 1 жовтня цього року вводяться підвищені тарифи на 10% на перевезення пасажирів. І це на всі поїзда, крім поїздів «Інтерсіті плюс» і крім вагонів СВ. Значить, плацкартні вагони і купейні вагони подорожчають на 10%. Востаннє квитки на залізничний транспорт дорожчали в Україні минулого року у два етапи на 3,5%. Цьогорічні зміни передбачають суттєвіше здорожчання, розповідає Ольга Бакай. Якщо, наприклад, от в порівнянні плацкартний, я от вибрала, можна проїзний документ до Києва, коштував плацкартний десь приблизно в районі 85-90 гривень, то тепер буде коштувати 100 гривень. Купейний коштував приблизно 130-140 гривень, то той буде коштувати приблизно 150-160 гривень. Отакі ціни. Значить, так, також подорожчали трошки ціни на 10% і на поїзд 160-й Тернопіль-Київ. Вартість подорожі залізницею міжнародного сполучення зросла на 5%.